заступники наші перед Богом за землю українську, рівноапостольний князь Володимире та княгине Ольго, страстотерці Оскольде, Борисе, Глібе та Ігорю, святителі Ларіоне, Макарію, Петре, Феодосію, Димитрію, Арсенію, Інокентію, Асафе, Йоанне, Павле, Мелетію, Луко та інші святителі, преподобні отці наші Антонію, Феодосію, Іове, Афанасію, Федоре, усі преподобні праведні, блаженні новомученики та всі угодники Божі, що в Україні просяяли. Почуйте молитву за багатостраждальну батьківщину нашу, згляньтеся на нашу велику біду і скорботу, прийдіть на допомогу їй, ублагайте владичицю святу, матір Божу, щоб змилувалася вона милосердна над нами грішними. Нехай не відверне лиця свого від народу українського за гріхи наші і стане між нами та сином своїм і Богом нашим, якого ми прогнівили. Піднявши пречисті руки свої, нехай ще благає його милосердя змінити гнів на милість заради тієї крови, якої так багато пролито нашими воїнами за правду Божу, за братів своїх, за віру православну та рідну землю, заради знедолених сиріт, що лишилися безпорадними після убієнних братів наших, заради тисяч і тисяч покалічених наших оборонців, заради скорботних і обтяжених, що сподіваються Христової втіхи та заступництва Божої Матері. О, святі наші рідні, угодники Божі, спонукайте до молитви такого любого в Україні великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів преподобних і праведних. Спонукайте архангелів і ангелів та всю церкву, що торжествує. Ваша Борусь Україна у великій небезпеці – час грізного суду Божого над нею взиває до вас. Спасіть її молитовним заступництвом вашим. Знаємо, грішні, що доки ми живі, доти ще не зачинено дверей милосердя Божого, доти Господь ще приймає наше покаяння. Тож вимоліть нам у нього таке покаяння, щоб караючи покарав, але смерті й погибелі не віддав народу нашого. Амінь.